Уявіть собі автобан біля Штутгарта. Ніч. На трасу виїжджає авто, яке мало б стати королем нової ери. Це Porsche Taycan. Диво німецької інженерної думки. Шедевр аеродинаміки, керованості та розкоші. Але поруч стає Tesla Model S з Каліфорнії. І коли обидва автомобілі натискають педаль у підлогу, відбувається щось дивне. На високій швидкості Porsche впевнено тримає дорогу. Вона дарує неймовірні емоції. Проте вже за 200 кілометрів німецький спорткар змушений шукати розетку. У цей же час Tesla спокійно їде далі. Як таке можливо? Чому столітній досвід німецьких інженерів програв юній компанії із Кремнієвої долини? Сьогодні ми розберемо цю інженерну детективну історію. Щоб зрозуміти причину, треба повернутися в минуле. Німецькі автовиробники понад століття вдосконалювали двигун внутрішнього згоряння. Вони навчилися витискати максимум з поршнів, турбін та деталей механіки. Вони звикли думати металом. Коли почалася ера електромобілів, традиційні бренди опинилися у пастці власного досвіду. Згадаймо середину минулого століття. Під час паливних криз у Європі та Східному блоці розробники вже намагалися створити електромобілі. Тоді у звичайні машини просто замість бензинового мотора ставили величезні свинцеві акумулятори. Наприклад, у 70-х роках існували дослідні зразки на базі бюджетних седанів, які могли проїхати лише 50 кілометрів. Вони були важкими, повільними та абсолютно непрактичними. Головна помилка була в тому, що інженери намагалися вбудувати нову технологію у старий підхід. І саме цю помилку Porsche частково повторила з моделі Taycan. Німці підійшли до створення електромобіля як до звичайного спорткара. Вони хотіли, щоб Taycan міг пройти коло на Нюрбургринзі 10 разів поспіль без втрати потужності. Вони створили унікальну систему охолодження. Вони розробили складну двоступеневу коробку передач на задній осі. Це справді шедевр інженерії. Перша передача дає божевільне прискорення з місця. Друга передача економить енергію на високій швидкості. Ніхто у світі більше так не робить. Вони також першими використали високовольтну систему на 800 вольт. Вона дозволяє заряджати авто неймовірно швидко. Якщо ви знайдете відповідну станцію, то поповните батарею від 10 до 80% всього за 20 хвилин. Але за все доводиться платити. Усі ці складні системи додають ваги. Складна коробка передач має власні механічні втрати. Спеціальна система охолодження постійно гоняє кілограми антифризу по колу та споживає цінну енергію. Porsche створили ідеальний автомобіль для треку. Але вони забули про повсякденну ефективність. Tesla підійшла до проблеми зовсім з іншого боку. Ілон Маск та його команда не мали столітньої спадщини. Вони не вміли робити ідеальні механічні коробки. Зато вони вміли писати софт та оптимізувати процеси. Tesla Model S – це не зовсім автомобіль у звичному розумінні. Це комп'ютер на колесах, загорнутий у максимально оптічний кузов. Tesla не стала ставити важкі коробки передач. Вони зробили ставку на ефективність самих електродвигунів та хімію акумуляторів. Вони створили так званий інвертор на основі карбіду кремнію. Цей крихітний елемент зменшує втрати електроенергії при передачі від батареї до мотора на кілька відсотків. У світі електромобілів ці кілька відсотків означають десятки додаткових кілометрів пробігу. Крім того, Tesla розробила унікальну систему терморегуляції під назвою OctoValve. Це розумний клапан, який перенаправляє тепло по всьому авто. Якщо батарея перегрівається, її тепло використовується для обігріву салону. Якщо салон треба охолодити, система скидає тепло на батарею, щоб підготувати її до швидкої зарядки. У Taycan для кожної з цих задач є окремі елементи. У Tesla цим керує один розумний модуль. Менше ваги, менше деталей, вища ефективність.
А тепер про те, що виробники воліють приховувати від покупців. Офіційні цифри запасу ходу дуже часто є ілюзією. Ви бачите на папері 500 км, а в реальності отримуєте 300. Porsche дуже обережно ставиться до ємності своїх батарей. Вони залишають величезний прихований буфер. Тобто реальна ємність батареї набагато більша за ту, яку ви можете використати. Німці роблять це навмисно. Вони бережуть акумулятор від деградації, щоб авто прослужило десятиліття. Але через це ви втрачаєте реальні кілометри запасу ходу. Tesla ж дозволяє використовувати батарею майже на максимум. Це дає красиві цифри в рекламних буклетах. Але з часом акумулятор Tesla втрачає ємність швидше, ніж у Porsche. Крім того, на високій швидкості Tesla починає активно витрачати заряд. Її вражаючий запас ходу розрахований на спокійну їзду американськими хайвеями зі швидкістю 90 км на годину. Якщо ви розгоните Model S на німецькому автобані до 200, її запас ходу тане на очах. Які ж типові проблеми чекають на власників цих машин? Porsche Taycan здивує вас складністю обслуговування. Їхня унікальна двоступенева коробка передач іноді переходить у аварійний режим. Мультимедійна система періодично зависає, адже програмне забезпечення ніколи не було сильною стороною класичних автогігантів. Обігрівач салону на ранніх версіях часто виходив з ладу, залишаючи власників у холоді. Натомість підвізка та якість збірки салону тут просто ідеальні. Ніяких скрипів, ідеальні зазори, преміальні матеріали. У Tesla все навпаки. Купуючи Model S, ви стаєте тестувальником. Нерівні зазори між деталями кузова, шум вітру на швидкості та скрипучий пластик у салоні – це звичайна справа. Важкі акумулятори швидко знищують підвіску. Важелі та сайленд-блоки є розхідним матеріалом. Електроніка може викинути будь-який фокус. Наприклад, авто може відмовитися заряджатися через дрібний збій у софті. Також існує проблема фантомного розряду. Якщо залишити Tesla на парковці на тиждень, вона може втратити до 10% заряду просто так, бо комп'ютер постійно щось вираховує та оновлюється. На що ж зважати при виборі між цими двома гігантами на вторинному ринку? Купуючи вживаний Porsche Taycan, найважливіше – перевірити стан здоров'я батареї через спеціальне діагностичне обладнання. Зверніть увагу на роботу трансмісії. Переключення між першою та другою передачею має бути абсолютно непомітним. Якщо є поштовхи, ремонт коштуватиме астрономічних грошей. Також перевірте, чи пройшло авто всі відкличні кампанії від заводу. При виборі вживаної Tesla Model S звертайте увагу на стан підвіски та кузова. Перевірте, чи не була машина в серйозній аварії. Зазори кузова мають бути принаймні симетричними. Обов'язково перевірте роботу теплової помпи та швидкої зарядки на станціях Supercharger. Якщо машина позбавлена безкоштовної зарядки або має заблокований доступ до мережі, це суттєво зменшить комфорт використання. Тож чи справді німецька інженерія програла? Відповідь – ні. Вони просто грали у різні ігри. Porsche створили класичний спорткар майбутнього. Це машина для водія. Вона створена для керованості, треку та статусу. Запас ходу для німців був на другому місці. Вони вважають, що краще зробити швидку зарядку, ніж тягати із собою зайву вагу батарей. Tesla створила гаджет, який максимально ефективно перевозить вас із точки А в точку Б. Вони пожертвували якістю збірки та керованістю на межі можливостей заради кілометрів на одному заряді та високих технологій. Вибір між ними – це не вибір між хорошим і поганим авто. Це вибір філософії. Якщо для вас автомобіль – це насамперед емоції від керування та бездоганна якість, ваш вибір – німецька класика. Якщо ж ви шукаєте максимальну практичність, технологічність та дальність поїздок, Каліфорнія все ще тримає пальму першості. Електрична революція тільки починається, і найцікавіші інженерні битви чекають на нас попереду.